Вітаю, новини на Суспільному. Мене звуть Катерина Сірук. Вітаю вас. Чоловік мало не збив людину, а потім спричинив масову ДТП на вулиці Шевченка. Сталося це увечері в суботу, 14 грудня. Відео самої ДТП потрапило на камери спостереження, його виклали у мережу. Зараз ви його бачите на екранах. Як розповів Суспільному начальник відділу комунікації поліції області Антон Крук, чоловік хотів викрасти авто. На стоянці на вулиці Шевченка сів у бус, двері якого були відчинені. Уже на перехресті Шевченка та проспекту Миру він вчинив ДТП, після чого намагався покинути місце аварії, але був затриманий. Наразі чоловік в ізоляторі тимчасового тримання, розповів начальник відділу комунікації поліції. Викрадач напередодні хотів влаштуватися до власника авто на роботу. Щодо машини, в яку він врізався на перехресті, то нею кермував 18-річний рівнянин. Його шпиталізували, виднуватися ДТП до приїзду поліції затримав. Мали перехожі. Через сильне сп'яніння він не зміг нічого пояснити. Тепер йому загрожує від 3 до 5 років за ґратами. Антон Крук додав, що у водія зафіксували 3,52 проміли алкоголю, а це у 17,5 разів перевищує допустиму норму. Також 43-річний рівнянин раніше був судимий за крадіжку із проникненням в житло, а також за незаконне поводження зі зброєю. Піротехніки знищили боєприпас часів Другої світової війни в Костопільському та Рівненському районах. На цих вихідних у першому районі це були мінометна міна калібрів 82 міліметри. Її знищили місцевий житель в лісосмузі неподалік міста Костопіль. А у Рівненському районі артилерійський снаряд калібрів 72 міліметри. Його виявила місцева жителька на власній присадибній ділянці, порядкуючися в городі. Про це Суспільному повідомив речник рятувальників Рівненщини Дмитро Мельник. Щорічні змагання з шахів під назвою «Святий Миколай» в кожну хату завершилися учора. Тривали вони 2 дні і зібрали 170 дітей із Рівненської області. Їх розділили на 4 вікові категорії – 4-5 класу, 6-8 класів, 10-11 класів. Ці діти змагалися в приміщенні інваспорту, кадри звідти ви бачите на екранах, та 3 клас і молодші. Ці діти грали в шаховому клубі на вулиці Корольова. За підрахунками головного судді змагань, їх проводять більше 20 років, організовують змагання Федерація шахів Рівного та області. У кожній віковій категорії визначили 6 кращих 3 дівчат та 3 хлопців. Тобто призерами стали 24 учасники. Щороку кількість бажаючих грати, займатися, приймати участь все більше і більше. Радує те, що і в районах також кількість бажаючих займатися цим спортом також зростає. І у нас, наприклад, на цьому турнірі є, крім Рівного, представники і з Березна, і з Костополя, і з Долбунова, Дубно, Гоща, Вараш, Рокітне. Якщо там взяти 10 років назад, трошки була проблема з масовістю, то зараз у нас вже така хороша проблема з приміщенням, з кількістю столів, стільців, щоб всіх бажаючих можна було вмістити. Я сьогодні виграла. Дуже круто. Мені подобається просто грати. Я думала, що це важко, а тепер легко, я можу цілий день грати їх. Донька займається буквально 3-й місяць. В принципі, вона бажання, бо того, що з дитини зазвичай нічого не заставляю, але запропонувала я. Запропонувала, побачила рекламу відкриття шахматного клубу, так як син грає, Софійні тато грають, дідусь в них, взагалі всі грають, ну я так, ледь-ледь. Тому, в принципі, запропонувала як варіант. Кажу, чи не хочеш цим займатися? Софія сказала, можна спробувати. Це перше змагання. Ну, тренер сказав, що можемо спробувати, ніби задатки є, в неї є бажання, виходить. Жіноча команда баскетбольного клубу «Рівне» у себе на майданчику поступилася лідеру Суперліги «Київбаскету» 55-74. Для киянок це була 11-та перемога в 11 матчах. У рівнянок 4 перемоги і 4 поразки. А відтак, 3-те місце в турнірній таблиці. Наступну гру підопічні Валерія Жартуна проведуть 21 грудня у Києві проти «Динамо». Книгу Василя Тибеля під назвою «Бурштин» презентуватимуть сьогодні. Цей роман був відзначений 3-ю премією і дипломом міжнародного конкурсу «Коронація слова 2018». І у нього йдуться про незаконно
видобутку бурштину в нашому регіоні. Презентація розпочнеться о 14-й годині в молодіжній бібліотеці на Київській, 18-го у Рівному. Це всі новини на цю годину. Наступний випуск новин чекайте через менше ніж півгодини. Побачимось.